Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Вітаю. У Мінську сьогодні планують узгодити дату обміну заручниками. Там вже розпочинається засідання тристоронньої контактної групи. Відкриває зустріч підгрупа з гуманітарних питань, бо головна тема – повернення додому військових, які перебувають у полоні бойовиків. Також сторони мають поговорити про розмінування території, відкриття КПП «Золоте», можливе введення поліцейської місії ОБСЄ на Донбас і оплату водопостачання з боку так званої ЛНР. Зараз на окуповану частину Луганщини вода не подається через великі борги. Ну, обстановка в зоні АТО стає дедалі напруженішою. Минулої доби поранено 8 українських захисників. 85 разів російські найманці відкривали вогонь по позиціях наших армійців. З БМП обстрілювали Широкине, Гнутове, Мар'їнку та інші населені пункти на Маріупольському напрямку. З гранатометів і мінометів гатили вздовж усієї лінії розмежування. Потужного удару російські окупанти завдали ввечері по Троїцькому, а із зенітної установки обстріляли житловий сектор Новолуганського. Внаслідок обстрілу повністю згоріла дерев'яна присадибна будова у подвір'ї по вулиці Космонавтів. На вулиці Мічуріна пошкоджено ще дві господарські споруди, паркан, дах житлового будинку. А на вулиці Сергієнка майже зруйнована стайня та вбита домашня худоба. На щастя, ніхто з місцевих мешканців не постраждав. В районі Авдіївки і Донецького аеропорту під ворожим вогнем кожен опорний пункт захисників. Вдень українських військових обстрілюють снайпери, а з настанням сутінки починається канонада з великокаліберної зброї. Ірина Багалай про ситуацію там докладніше. Крайня позиція під Ясинуватською розв'язкою, і навіть не віриться, що в кількасот метрах від нас вже позиції бойовиків. Так спокійно. Але висовуватися з окопів не варто. Ось зараз 13.30, може в будь-яку секунду початися обстріл. Все почалося з провокацій. Спочатку 120-й міномет прилетів, ну, в цей район, де ми зараз знаходимося. Потім почали крити взагалі по посадці, і потім пішов 82-й міномет. Командир показує лісосмугу, з якою під уже традиційний поблизу Авдіївки мінометний обстріл бойовики цього разу вивели на вогневі позиції танки. Уперше за півтора місяця. Під прикриттям мінометів виїхало два танка. Звідки? Із посадки почали працювати по нашим позиціям. Піхотинці не розгубилися і гармату 125-го калібру змусили відступити. Від шквального вогню з гранатометів танки російських найманців просто втекли. З нашого боку ані поранених, ані загиблих. А от ворогові пощастило менше, кажуть бійці. Порушивши режим тиші, бойовики самі ж запросили перемир'я. Та які там мінські домовленості? Стріляють, звісно. Спочатку таким мінометом починається, а потім важче. Іван у дозорі пильно стежить за позиціями ворога. Під рукою у бійців завжди є гранати. Адже не лише з допомогою артилерії найманці намагаються наблизитися до своїх колишніх позицій. Вони питаються підлізти сюди поближче. В них тут, виходить, є проходики. Прориті. Маленькі окопчики. І вони по них присуваються, вони глибоченькі. Тобто вони можуть ходити собі в повний ріст. Тут ми ось як наблюдали пару днів назад, то я ж кажу. Видно, що риє, що тільки земля летить зверху. Зараз алмази пострілюють. Видать, увидів движення і починають пострілювати оттуда. От якщо тут пахкає, то розривний. Шахта Бутівка, напрямок селища Опитного та позиції під Ясинуватською розв'язкою. Останнім часом постійно під прицільним ворожим вогнем. Наші оборонці кажуть, у противника ротація, завели нові угруповання. А в мережі на сепаратистських сайтах оприлюднили наказ ватажків-найманців. Всюди зняти російські прапори. Ірина Баглай, Антон Чиженко з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Вже до вечора Авдіївка отримає воду, написав у Фейсбуці голова обласної адміністрації Павло Жебрівський. Донецька фільтрувальна станція вже запрацювала. Зранку ремонтники полагодили лінію електропостачання, яку перебили бойовики. З 4 червня жителям Авдіївки і Ясинуватського району воду підвозили цистернами, рятувальники і Червоний Хрест. Напередодні в Україні відзначали День журналіста. Медійників привітав президент і нагородив найкращих. Пишаємося, що серед них і наш колега, оператор національних інформаційних систем Вадим Ривун. Він отримав орден за заслуги 3-го ступеня. З телевізійною камерою Вадим не розлучається вже багато років. Знімав у понад 60 країнах світу, переважно в гарячих точках. З 2014-го він працює в зоні АТО, знімає бойові дії –
і героїчні будні захисників України. Петро Порошенко підписав законопроект про запровадження мовних квот на телебаченні. Про це йдеться на офіційному сайті президента. Нагадаю, 23 травня Верховна Рада внесла зміни до закону щодо мови на телебаченні, чим зобов'язала загальнонаціональні телеканали перевести на українську не менше 75% свого продукту. Закон набере чинності за 4 місяці. Ну а загалом період, протягом якого телеканали мають перейти до україномовного контенту, триватиме рік. Медична реформа, за яку напередодні взялася Верховна Рада, буде успішно реалізована, запевняє прем'єр Володимир Гройсман. На засіданні уряду він наголосив, що ці зміни передусім в інтересах українських громадян. Тепер на черзі пенсійна реформа, зараз проєктне доопрацювання, а також питання земельних відносин в регіонах. Ні для кого не секрет, що під час оформлення земельних ділянок на місцях і про це свідчить інформація правоохоронних органів, в тому числі і затримання. Є тотальне зловживання землею на місця. Відповідно, це терпіти неможливо. І треба приймати рішення для того, щоб скасувати будь-які можливості будь-якого чиновника на будь-якому місці зловживати земельними ресурсами. Нагадаю, напередодні Верховна Рада внесла до порядку денного законопроекти щодо медичної реформи. Раніше розгляд цих питань кілька разів відкладали і відправляли закони на доопрацювання. Йдеться передусім про фінансові гарантії надання медпослуг і медпрепаратів. Також народні обранці підтримали внесення змін до бюджетного кодексу щодо фінансування медичної галузі. Запропоновано новий підхід у формуванні бюджету. Відбуватиметься відмова від утримання ліжко-місць в лікарнях. Натомість гроші слідуватимуть безпосередньо за пацієнтом. Заплановано, що сума коштів, яка піде за пацієнтом вже найближчим часом, буде не менше, ніж $110 на пацієнта. Медичні працівники зможуть на первинній ланці отримати від 10 до 23 тисяч гривень вже з 1 січня 2018 року. В законопроекті написано, що первинна медична допомога, екстрена медична допомога, паліатив буде безоплатним. Але в той же час ми не знаємо, а що буде включено, які будуть пакети медичних послуг, які будуть точно оплачуватись державою. Я вважаю, що це має бути визначено дуже чітко в законах України, а не віддавати це уряду, щоб кожен рік уряд дивився, скільки коштів в нього є, стільки і формував той пакет послуг. У Тегерані терористи атакували урядові об'єкти. Щойно з'явилася новина, що в іранському парламенті підривав себе терорист-смертник. За інформацією агенції Reuters, загинули 7 людей, ще 4 нападники взяли в заручники. Раніше невідомі одночасно влаштували стрілянину біля стін парламенту і мавзолею імама Хомейні. Перший напад стався, коли депутати саме перебували на засіданні. У цей же час біля мавзолею Хомейні збройні автоматами злочинці почали стріляти по людях. Поліція, військові, які одразу прибули на місце події, затримали 2 терористів. Третій підірвав себе. Зараз поліція, Служба безпеки знешкоджують вибухівку, закладену в мавзолеї. Мавританія стала 9-ю країною, що розірвала дипломатичні відносини з Катаром. Арабські держави звинувачують Катар у підтримці і фінансуванні терористичних організацій. Громадян Катару зобов'язали виїхати з Мавританії. Країна закрила повітряний простір для катарських літаків. Раніше такі ж заходи вжили ще 8 країн, серед яких Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Єгипет. У Катарі всі звинувачення називають наклепом. На захист країни виступила Туреччина. Намагання ізолювати Катар не допоможе вирішити жодних проблем. Ми й надалі будемо робити все, щоб подолати цю кризу. Сподіваюся, що санкції проти Катару знімуть щонайшвидше, адже обвинувачення в тероризмі – це дуже серйозно. Спецслужби Сполучених Штатів підозрюють Росію у провокуванні кризи в Катарі. Про це повідомляє CNN з посиланням на власні джерела. Російські хакери нібито зламали сайт катарського інформагентства і розмістили фейкову новину, яка спричинила погіршення відносин з арабськими державами. Йдеться про повідомлення, опубліковане 2 тижні тому.
У ньому журналісти схвально висловлювались про Іран і критикували політику Сполучених Штатів. Катер одразу ж заявив, що ця публікація була результатом хакерської атаки. Тепер ФБР відправило слідчу групу до столиці Катеру Доху, щоб розслідувати деталі. Росія планувала здійснити державний переворот в Чорногорії. Про це заявили у Державному департаменті США. Російські агенти різними способами, зокрема кібератаками, намагались зірвати вибори в країні. Також у США встановили причетність Росії до хакерських атак на Чорногорію перед її вступом до НАТО. Американські комп'ютерники виявили сліди втручання російського кіберпідрозділу. Нагадаю, Чорногорія в понеділок офіційно стала членом Альянсу. Росія про російські групи у балканських країнах активно намагалися цьому завадити, йдеться у доповіді Держдепа. Росія є стратегічною загрозою для Канади і всього ліберального світу. Про це у виступі перед канадським парламентом заявила міністр закордонних справ країни. Христя Фріланд також запевнила, що уряд ніколи не прийме факту нелегальної анексії Криму Росією і засуджує її агресію на сході України. З'явилися нові деталі нападу на поліцейського біля Нотр-Дам-де-Парі в Парижі. Напередодні на правоохоронця накинувся чоловік з молотком. Двоє інших патрульних тут же відкрили вогонь у відповідь. Під час атаки чоловік кричав «Це за Сирію» і називав себе солдатом халіфату. З'ясувалося, що нападник родом з Алжиру. При собі мав посвідчення студента. Було дуже страшно, адже ніхто не розумів, що відбувалося. Люди бігли у різнобіч, і ми кинулися тікати, хоча навіть не уявляли, куди й від кого. В Україні спалах ботулізму. За останні 10 днів 6 випадків зараження і одна смерть. Вже 3 роки в країні взагалі немає сироватки проти цієї інфекції, а без неї хворі приречені. То де поділася вакцина? Чи скоро з'явиться знову? З'ясовували мої колеги. Наприкінці минулого місяця копчена риба із супермаркету поклала на лікарняне ліжко 3 киян. Діагноз – ботулізм. Один чоловік помер. На прилавки супермаркету ця риба потрапила ось звідси. Залізний ангар на околиці Світловодська. Без вивіски, але з численними камерами зовнішнього спостереження. Сьогодні рибний цех на замку. На території ми побачили тільки котів. Ще в п'ятницю роботу цеху зупинила поліція. Це порушення санітарних норм з тяжкими наслідками. Підозрюваних на сьогоднішній день як такових, скажімо, але є інформація відносно та інформація, що надали з міста Києва. Є виробник, який офіційно зареєстрований. У Сумах у тяжкому стані до лікарні доправили фельдшера екстреної медицини. Теж із підозрою на ботулізм. Житель селища Недригайлів перед цим у компанії їв в'ялену рибу. Купив її на місцевому стихійному ринку. Хворий зараз в свідомості. Він розуміє, коли з ним говорять, тобто хоча ще, ну, в принципі, стан його важкий, але можна говорити про, бодай, мінімальну позитивну динаміку. Фельдшерові пощастило. Родичі знайшли і привезли сироватку. Це була остання у Сумах доза з гуманітарної допомоги, яку торік прислали з Польщі. А ось у лікарнях її просто немає. К сожалению, это проблема. Сьогодні сиворотка противоботулінічна, як, впрочем, і противодифтерійна, не зареєстрована таможена територія України. Сироватка від такого небезпечного захворювання, як ботулізм, в українські лікарні не надходить від 2014 року. Як пояснили в Міністерстві охорони здоров'я, тоді закінчилася дія сертифіката про державну реєстрацію препарату російського виробництва. Нового постачальника шукають уже 3-й рік. І вже нині, як запевняють чиновники, триває процес реєстрації препаратів і вакцин французького виробництва. На Україну, ну, потрібно там кілька десятків тисяч доз. Чітко написано, що держава має активно забезпечувати безпеку своїх громадян. Стаття 3 Конституції. Держава може активно це робити, а не чекати, коли приїде дядя і скаже, що давай, ось тобі сиворотка. А у Світловодську, звідки до столичного супермаркету привезли рибу, заражену ботулізмом, місцеві рибалки активно займаються улюбленою справою. Рибу ловлять, солять і коптять. І безтурботно запевняють, їх ніякий ботулізм не візьме. А ботулізм? Це тільки від копченої риби може бути, та й все. Що там про нього чуть? Я переживаю, як не клює, а як клює, то бачу. Анна Демиденко, Олена Бринза, Олена Мандалюк, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер».
У білій церкві на автозаправці стався вибух. Загинув 18-річний юнак. Ще одного хлопця з численними опіками ушпиталили. Пожежі після вибуху не було. Попередня причина трагедії – порушення правил техніки безпеки. Під час підготовки АЗС до експлуатації після зміни власника там саме проводили ремонтні роботи. Напередодні прогримів вибухів в Києві в одному з приватних будинків. Полум'я охопило площу майже 400 квадратних метрів. 60 надзвичайників і 13 пожежних машин 2 години гасили вогонь. Як повідомили служби з надзвичайних ситуацій, зайнялося в одному з приміщень будинку, яке використовували як станцію техобслуговування. У Києві перекрили канал постачання наркотиків. 5 тисяч психотропних пігулок знайшли в наркоділків на столичному автовокзалі. Встановили, що чоловіки купували психотропи в одній з європейських країн і рейсовими автобусами доправляли в Україну. За одним із контрабандистів оперативники стежили ще від пункту пропуску «Ягодин» на Волині. У столиці його зустрічав спільник. Обох затримали. В Івано-Франківську на попереджувальну акцію протесту вийшли співробітники філії «Укрнафти». Кажуть, внаслідок реорганізації, яку затіяло керівництво, близько 2 тисяч людей тепер залишаться без зарплати, а газовидобувна галузь взагалі буде знищена. Про вимоги учасників акції, їхні подальші плани – наші кореспонденти. Містечко Долина. Біля пішохідного переходу збираються люди – співробітники «Укрнафти». Рівно о півдні виходять на дорогу. Проїзд перекривають відразу в кількох місцях. Пікетувальники кажуть, вийшли на акцію, бо категорично проти модернізації, яку почала компанія на їхніх підприємствах. Розганяти НГДУ починають з контори і всіх решта, і роблять сервісні компанії, кілька людей, і вже розтягують свердловини, там, депутати наші. Офіційно про реорганізацію, кажуть учасники акції, їх ніхто не повідомляв. Але вже змушують писати заяви про переведення в інші структури. Ми вас переведемо в сервісну компанію. Є такі слухи, що з випробувальним терміном на 3 місяці. Що буде через 3 місяці, які люди погодяться, а що буде з решта людей. Це робиться все по-тихому, незаконно, тому що вони знають, що буде супротив великий. Люди переконані, ця реорганізація лише привід, аби просто знищити галузь. Всі кажуть, що це не буде скорочення. Так, це буде реструктуризація шляхом пропонування інших робіт в структурі, можливо, але десь не тут, тому що тут не буде потреби в тій кількості працівників. Галузь довели до цього. Тобто за роки правління групи «Приват» не виділялися кошти, не інвестувалися в розвиток виробництва. За планом модернізації, з 22 філій, які нині входять до складу «Укрнафти», залишити хочуть лише 6. До 1 липня фактично зникне прикарпатське управління бурових робіт. Його об'єднають з дрібнішими. Ота реструктуризація, що проводить пан Ролінс, чесно кажучи, то банда вже працює у нас 15 років і доводить до того, що ми скоро припинимо своє існування. Тобто об'єднують нафтогазоприробні підприємства, заводи, об'єднують те, що не повинно об'єднуватися. У профспілці кажуть, після такої реструктуризації близько 2 тисяч працівників залишаться без роботи. Але люди готові боротися. Кажуть, ця акція попереджувальна. Уже сьогодні вони збираються їхати до Києва. Поліна Спасенко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал «Інтер». В Одесі метр за метром зникає ботанічний сад Національного університету на Французькому бульварі. Природна пам'ятка пережила 1,5 століття, кілька воїн, але виявилась безсилою перед апетитами забудовника, розповідає Андрій Анастасов. Кубометр за кубометром, схил над морем тане на очах. На землях, які колись належали санаторію, зводиться 15-поверховий житловий комплекс. У притул до ботанічного саду університету імені Мечникова. Дендрологи із сумом згадують часи, коли їхній сад був затишним куточком. Фісташка, єдина в Одесі. Вона, бідна, попала от просто непосередньо, там буквально менше метра тепер до забору. Унікальне дерево. Ось кадри, які ми знімали 3 роки тому. Будівельний паркан ще на одній лінії з огорожею дендропарку. А ось як це виглядає сьогодні. Різниця приблизно в 10 метрів. Робочі перенесли паркан і почали рити котлован. При цьому виробили дерева, прилеглі до ботсаду. Хоча вчені їх спеціально висаджували, щоб зміцнити обрив. Тепер працівники саду серйозно побоюються обвалу. Огорожа вже похилилася. Просто якщо тут вже оповзневі процеси
начнутся, принимать какие-то меры будет очень сложно. Это будет угрожать всему ботаническому саду, не каким-то конкретным растениям, которые сейчас страдают. Б'ють на сполох і в самому університеті. На сайті вишу ректор звертається по допомогу, мовляв, Одеса може позбутися своєї спадщини. У мерії відповідають, уже зібрали міжвідомчу комісію. До кінця тижня планують визначити, чи законно забудовник переніс паркан і риє ґрунт. Відповідно, якщо там будуть порушення, ми напишемо і в прокуратуру, ми напишемо і в ДБК України, і так далі, і так далі. Тобто ми приймемо всі міри, які можливо. Утім, громадськість обурена, чому влада не зупинила роботи, доки з'ясовують їх законність. Врешті люди беруть ініціативу до власних рук і ламають паркан. Не працюють органи. Органи корумповані дуже сильно. І хто, як не ми? Ми намагалися записати коментар самого забудовника, але на будмайданчику після довгих переговорів до журналістів ніхто так і не вийшов. Одесити тим часом збираються в суботу влаштувати масштабну акцію протесту біля багатоповерхівки і остаточно прибрати звідси всі зайві паркани. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. В Японії почалося виверження вулкана Сакурадзіма. Вже вдруге за останні кілька тижнів. Стовп чорного попелу піднімається в небо на 3 кілометри. Цікаво, що до 1914 року Сакурадзіма був окремим островом. Але в результаті одного з вивержень він з'єднався з півостровом Осумі. Це вулкан за вишки понад кілометр, відома туристична пам'ятка Японії. Пожирач сміття – таку диво-машину створив американський інженер. Пристрій має очищати прибережні води від непотребу. Він бачить на поверхні водойми найдрібніші відходи, не пропускає навіть маленькі недопалки. Як працює плавуча машина – дивіться далі. Знайомтеся, це містер Трешвіл. Машина, яка стежить за чистотою в порту Балтимора. Зовні вона схожа на равлика з величезними очима зверху. Але все це лише оболонка. Головне – всередині. Тут ціла низка різних установок, які збирають сміття і передають його на конвеєр. А вже звідти увесь непотріб потрапляє до спеціального контейнера в задній частині пристрою. Працює машина завдяки енергії від сонячних панелей та річкової течії. Її колеса обертаються і вона з легкістю рухається поверхнею води, збираючи все сміття на своєму шляху. Пластикові пляшки, пакети і навіть дрібні недопалки. Усе це піднімається на конвеєр і потім трамбується в спеціальний контейнер. Містер Треш, як ми його називаємо, виконує велику роботу. За 18 місяців він назбирав сотні тонн непотребу. Крім того, такий сміттєзбирач зовсім не шкодить природі. Створив цей дивовинахід місцевий інженер Джон Келлет. Працював над втіленням своєї ідеї кілька місяців поспіль. Машину тестували різні комісії з охорони довкілля. І тільки потім допустили до роботи в порту Балтимора. Багато людей схвально відгукувалися про нашу ідею, але сумнівалися, що це спрацює. У мене був неабиякий стимул, адже прогулюючись гаванню, я часто чув, як туристи казали, як тут брудно і огидно. Я дуже хотів якнайшвидше щось придумати. Окрім функції очищення, містер Треш має ще кілька переваг. Постійне обертання його колес збагачує воду киснем, а отже поліпшує її якість і привертає зграї риб. А ще водяне колесо цієї машини регулює дощовий стік у гавані. Нині інженери працюють над новим, ще більшим прототипом так званого пожирача сміття, який невдовзі працюватиме в океані. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. У Німеччині створили інсталяцію із книг, що нагадує грецький Парфенон. Для арт-об'єкту використали видання у різні часи і в різних країнах, заборонені цензурою. Усього близько 100 тисяч примірників. Серед них Біблія, 1984 Оруела, Дон Кіхот Сервантеса, Маленький принц Сент-Екзюпері. Автор інсталяції, аргентинська скульпторка Марта Мінухін, називає своє творіння закликом проти всіх форм цензури. Багато хто здивується, побачивши серед заборонених книжок, зокрема, і Гаррі Поттера. І мені це зрозуміло. Втім, у світі завжди існували люди і цілі громади, які повставали проти всього, що суперечить їхнім переконанням. Двоє морських котиків переслідують моторний човен. Таке відео у соцмережі виклали рибалки. На кадрах видно, як савці женуться за човном. За спритність і завзятість моряки пригостили тварин рибкою. Ролик в інтернеті лише за кілька годин зібрав понад 70 тисяч переглядів.
І на цьому у мене поки що все, але крапку я не ставлю. Чекатиму на вас о 17:40, тож вдалого дня і до зустрічі.